Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про створення у Дніпрі Інституту світової культури. З нами директорка цієї установи Юлія Шабанова. Юлія Шабанова – директорка Інституту світової культури, завідувачка кафедри філософії та педагогіки в Національному технічному університеті «Дніпровська політехніка». В університеті працює понад 20 років, доктор філософських наук, професорка. Авторка понад 170 наукових публікацій, член редколегії декількох журналів. Заміжня, виховала сина. Хобі – музика, культурний туризм, йога, теософія. Пані Юлія, радий вітати вас у нашій студії. Власне, нашу розмову хотів би почати з такого питання. От ви майже 20 років як очолюєте кафедру філософії педагогіки Дніпровської політехніки. Філософія, в перекладі з грецької, це любов до мудрості. Наскільки любов до кафедри, бо навіть зацікавлення до кафедри і чи до самої філософії є у молоді? Чи йдуть до вас потенційні студенти чи багато абітурієнтів? Доброго дня, дякую за чудове питання, не дуже популярне в сучасному світі щодо філософії, хоча хочу відзначити, що це може головніше в житті людини, якщо під філософією ми розуміємо вміння розмишляти, аналізувати, логічно мислити і взагалі запитуватися про сенси. Бо саме сенс є те, що нас тримає в цьому світі як людей. Щодо зацікавленості філософії, скажу, що це не та сфера, куди можна йти масово. Дійсно, це сфера обраних, тобто людей, які цікавляться глибинними сенсами. Але ж попит сьогодні є. Сьогоднішній світ настільки перебільшений політикою та питаннями економіки, що невольно мислячи людина хоче подивитися в сутність і цих явищ, і інших соціальних процесів. І тому філософія сьогодні має поставати в таких сучасних запитах щодо місця людини в сучасному світі. Тому запит такий є. Але ж, ну, не у більшості, скажімо так, студентства, але ж 2 роки по тому ми відкрили спеціальність філософія. Тобто ми викладаємо філософію не тільки для студентів різних технічних спеціальностей, але ж і готуємо вже філософів. І отут попит є. І тут ідуть люди, які не бачать себе прагматично в цьому світі, але ж бачать себе як мислячих людей. І ми раді, що до нас сьогодні пішли абітурієнти, які хочуть стати майбутніми філософами. Бо філософ – це не тільки той, що викладає філософію, це й той, що сьогодні може працювати на телебаченні, той, що може працювати сьогодні в політичних структурах, може бути радниками депутатів чи політичних діячів. Саме таке місце філософії сьогодні в світі. І ми будемо щиро раді, якщо в цьому році до нас теж прийдуть отакі мислячі люди на спеціальність філософія. Ну, скажу по собі, я 15 років тому теж думав поступати на філософію, правда, в Дніпровський національний університет, вибрав трохи іншу спеціальність історія, але, в принципі, цікавлюся цією темою. Пані Юлія, в продовження питання стосовно довідки, яку ми давали про вас, там було зазначено, що серед ваших хобі є і йога, і теософія. Скажімо, стосовно теософії, відомо, що засновниця її, Олена Блаватська, народилась у Катеринославі. Ну, така постать загально відома у всьому світі. Як у вас виникло зацікавлення до цієї, я не знаю, як правильно назвати, науки, чи що це? Я б сказала, що це така форма розуміння світу, бо однозначно філософію, теософію теж не можна назвати. Це не тільки філософія, теософія. Але ж хочу додати, що Олена Петрівна Блаватська, яка би абсолютно правильно народилася в нашому місті, і це одна з найвідоміших постатей Катеринославу, відома в цьому світі, але ж вона не є засновницею теософії. Вона є засновницею теософського товариства світового, яке, до речі, існує дотепер. Не переривала свої діяльності на протязі всіх цих років. Разом з чоловіком своїм Генрі Олкотом, так? Чи я помиляюсь? Ви помиляєтесь, бо вона не була заміжня, а Генрі Олкот – це був її колега, який був першим президентом теософського товариства.
Але ж теософія, сам термін, існує в межах філософського контексту з 4-го століття нашої ери. І я б згадала таке прізвище, як Амоній Сакас. Це неоплатонізм. І теософія пронизує практично всю історію європейської філософії. Вона себе представляє через середньовічну філософію, через новий час. Тобто багато філософів, відомих нам, вони були і теософами. Бо тео – це Бог, а Софія – це мудрість. А любов до мудрості з позиції розуміння Всесвіту як божественного – це і може бути таке тлумачення теософії. Олена Петрівна Блаватська зацікавила дійсно і мене як філософа, і тому я вивчаю теософію з позиції філософії, яке місце філософії сьогодні в сучасному філософському і світоглядному контексті. Тому я, може, даже сказала, що теософія – це не тільки моє хобі, а одна з сфер наукового дослідження. Бо до теософії сьогодні існує різне відношення, не завжди позитивне, не завжди люди знають, що це таке, але ж мають якісь свої погляди на теософію. Тому теософія сьогодні потребує наукового дослідження. І саме цим ми займаємося. До речі, більше ніж 21 рік в Дніпрі існує щорічна конференція, єдина, в Україні це точно, яка присвячена саме теософії і дослідженню творчості Блаватської. І тут збираються багато науковців, не тільки філософів, але й природознавчих наук, і майже технічних, бо теософія дає сучасний такий космологічний погляд на Всесвіт. І хотілося б, щоб до теософії було більш уважніше відношення і саме до постаті Олени Петрівни Блаватської, бо це все, що потребує сьогодні, знаєте, такого спокійного, аналітичного вивчення. Не піднесеного і не критичного, а об'єктивного. І тому це от така сфера, одна зі сфер моєї діяльності. Ну, хотілося б з моєї точки зору, щоб приділили увагу якомусь матеріальному. Матеріальні складові цієї теми, зокрема, ми знаємо, будинок, який у нас знаходиться, де народилася Олена Блаватська, знаходиться, в принципі, в жахливому такому стані. Ну, будемо сподіватися, якось цей процес... А це питання культури. Це питання, яке стосується культури нашого міста, області, бо будинок пов'язаний не тільки з ім'ям, ну, перш за все, з ім'ям Олени Петрівни Блаватської, яка тут народилася, але ж це і чудова родина, де були видатні постаті. І Олена Ган, мати Олени Блаватської, яка відома одна з перших письменниць, яка писала таку екзистенційну прозу, Білінський називав її російська Жорсан. Це і Олена Долгорука, бабушка, бабця Олени Блаватської, яка була відома в Європі і листувалася з видатними, скажімо так, і науковцями, особистостями 19 століття. І її дід, який тут служив в 19 столітті, чому тут і з'явилася ця родина. І племінник Олени Блаватської Юлії Вітте, прем'єр-міністр Російської імперії. Тобто можна перераховувати дуже багато кількість особистостей, як здобуток і підстава говорити про культуру Катеринославу. І знаючи свою культуру, ми можемо і себе усвідомлювати більш впевнено і більш широко в цьому світі. Так, пані Юлія, давайте перейдемо до теми, безпосередньої теми нашої розмови – заснування Інституту світової культури. От як виникла ідея, що це за установа? Ну, до речі, і установа виникла теж в зв'язку з десь з ім'ям Олени Петрівни Балавацької, бо 5 років по тому в Катеринослав приїхав, в Дніпро, вибачте, приїхали співробітники Інституту світової культури з Санта-Барбари. Саме їх пригорнула постать Блаватської, і вони бачать в неї такі універсальні якісь риси культури. І з цього почалося наше спілкування. І коли ми вже отримали досвід про роботу Інституту світової культури Америки, то ми цим зацікавилися. Це дуже універсальні такі підходи до світової культури, національної культури, до соціокультурних підходів. І так виникла наша співпраця, яка тривала 5 років. І після цього ми ще ознайомилися
познайомилася з досвідом Інституту світової культури в Індії, який існує вже 75 років. І в минулому році я була в Індії, теж мала можливість отримати інформацію про цю сферу діяльності в Індії. І отак от виникла вже природня підстава, щоб створити такий Інститут світової культури, ну, так я вважаю, що третій в світі. Угу. І ми таким чином і географічно об'єднали Схід і Захід, і світоглядно, бо слов'янська ментальність – це синтез західної, східної культури. І таким чином от виникла ця ідея, вона готувалася 5 років, і виникла ідея створити такий інститут і в нашому університеті. До того ж, у нас ще і є кадрові підстави для цього, бо наша кафедра випускає єдину в області спеціальність, готує спеціальність фахівців з культурології. І ми зібрали дуже потужний кадровий потенціал мистецтвознавців, культурологів, філософів культури, які сьогодні і створили професійну основу для діяльності цього Інституту світової культури. Взагалі, я хочу сказати, що наш університет, Дніпровська політехніка, хоч і технічний, був гірничим інститутом, академією. Ну, до речі, цікаво, да. Да, університет да. Технічний, да, тим не менше, є такі школи і культурології, але, як ви сказали, і філософія. Але ж завжди підтримувалася гуманітарна сфера в нашому університеті. Зокрема, наш ректор, академік Півняк Геннадій Григорович, завжди цінував загальнокультурні цінності. Тобто ми не були таким суто прагматично-технічним університетом чи закладом ніколи. Це завжди була увага до людини, до культурних цінностей, збереження кадрового потенціалу. Отака мудра політика університету і створила середовище, якому і можливо було реалізувати і всі наші спеціальності, які ми сьогодні маємо гуманітарні, а це і культурологія, і педагогіка, і філософія, і відкрито цей інститут як результат і співпраці з закордонними колегами, і наша така ґрунтовна вже підготовка на базі нашого університету, де гуманітарна сфера, я б сказала, в пріоритеті. Бо перш за все люди, а потім вся інша прагматика. Ми це розуміємо і дякую долі, що є наш університет. Сьогодні він займає перше місце в рейтингу університетів в Дніпровському регіоні. Ну, мені як випускнику ДНУ це не дуже приємно чути, але... А ДНУ після нас. Пані Юлія, хотів би вас питати, ви згадали про США, ви згадали про Індію. Чи можна вважати інститут, який створюється у Дніпрі, він фактично, я так розумію, вже створений? Да. Так. Чи можна вважати це філію або американського, або індійського інституту? Ми це питання ретельно обговорювали з нашими колегами. І що я хочу відзначити? Інститут створений в травні. І в травні мали приїхати представники Америки, Індії, але ж ну, за певних причин зрозуміли. Ну, пандемія, так. Да, не відбулося це. І от 28 липня ми проводили онлайн-презентацію цього інституту, де брали участь представники Індії і Америки. І ми, до речі, обговорювали це питання, чи є ми якимось філіями, чи ми є представництво цих інститутів. І домовились про те, що це самостійна структура, що ми просто споріднені за сферою діяльності, і тому от в цьому напрямку ми так і працюємо, як просто ну, близькі по духу установи. Тобто ми не є філією, ми є самостійною структурою нашого університету. Так, ну а як ви, от можна більш докладно комунікуєте з іноземними колегами? Да? Ну я так розумію, зараз більше через якийсь там скайп, через якісь такі от речі комп'ютерні. От про що говорите, що вони вас запитують, яким досвідом діляться? Як це на практиці ну, по-перше, ці наші друзі з Америки були в нас на протязі цих 5 років кожного року. Хтось з представників приїжджав. Ми не просто спілкуємося, ми проводили семінари, культурологічні зустрічі, все це відбувалося. Тобто зустрічі були живі і дискусійні, і про що ми говоримо? Ну, перш за все, всі інститути, які сьогодні я перерахувала, вони спрямовані на розвиток духовних цінностей. І саме це ми обговорюємо, як все ж таки зробити так, щоб сучасний світ ну, не впав остаточно в прагматику, щоб матеріальне не зруйнувало цей світ,
світ, бо духовний стрижень все ж таки треба зберігати. І от саме це ми обговорюємо, як це зробити сучасно, до яких тем звертатися, які семінари, лекції пропонувати. І ми дійсно приймаємо досвід наших колег за кордону, але ж в нас є своя специфіка, і ми робимо такий акцент на культуру Придніпров'я. І, до речі, нашим друзям з США дуже цікаво те, що ми пропонуємо. Наприклад, вони з задоволенням беруть участь в майстер-класі з петриковського розпису. Вони з задоволенням слухають співи ансамблів бандуристів, які ми їм пропонуємо. Бо таких, знаєте, речей в світі складно знайти їм, і треба пишатися своєю культурою. І тому ми її пропонуємо нашим шановним американським колегам, індійським колегам. І, до речі, такий випадок, коли... До речі, кожна етнокультура є по-своєму унікальна і цікава. Саме так. З цієї унікальності складається многомірність світової культури, тому ми не можемо нехтувати своїм. І коли ми, наприклад, нашим американським друзям запропонували послухати мелодію Мирослава Скоріка, українського всесвітньо відомого композитора, на жаль, він нещодавно пішов, вони здивувалися, що це український композитор, бо вони чули цю музику, лише не вважали, що це якийсь європейський. І коли ми бишалися, коли говорили, що це український, саме наш композитор, який поєднав і західноукраїнські тенденції в музиці, і європейські. Тобто ми виходимо на такий загальносвітовий рівень завдяки своїй культурі, і про це треба говорити. Я вже не кажу про те, що в нашій культурі є такі імена, про які ми маємо говорити, це і науковці, Пісаржевський, да, і письменники Підмогильний, Олег Гончар, Дамонтович, це і Вадим Сідур, відомий в цьому світі скульптор. Ми маємо про все це ми будемо говорити в нашому інституті світової культури, яку ми створили, і пропонувати лекції, пропонувати семінари, пропонувати вебінари щодо просвітницького такого просування знання про свою культуру в серед людей, які цим цікавляться. Тому наш інститут – це не такий навчальний заклад, це культурно-дослідницький, науковий і просвітницький заклад. Він розрахований не тільки на студентів, а й на дорослих людей. На тих, які вже мають освіту, які вже реалізовані в цьому світі, які просто цікавляться і своїм внутрішнім світом і хочуть розвиватися далі. Тому ми пропонуємо лекції для наших майбутніх слухачів – і запрошуємо вже з вересня, ми починаємо свою діяльність на ці лекції, на ці зустрічі. До речі, от я хотів запитати, пані Юлія, ви сказали, що інститут фактично створений у травні місяці цього року. Ми знаємо, через карантин, яка ситуація в тому числі і в освітній галузі. Да? Тобто практична робота ще не почалася. І, до речі, невідомо, чи буде у вересні відкриті університети, школи. Ми поки що, слава Богу, в зеленій зоні, але мало що там станеться. На практиці, чим займаєтесь зараз? Це підготовка матеріалу, чи вже якісь конкретні речі відбуваються в рамках інституту? Зараз не відбувається. Була тільки оця онлайн-презентація буквально на минулому тижні. І зараз ми готуємося до вересня, бо діяльність інституту дійсно потребує дуже велику підготовку, тобто ми робимо це професійно, але ж з вересня вже почнемо спілкуватися з нашими слухачами, тому всіх запрошуємо, кого цікавлять ці теми, вони пов'язані з мистецтвом, вони пов'язані з культурою в цілому, з світоглядом, з етикою, з психологічними аспектами спілкування, з містеріально-символічною культурою світовою. Тобто дуже багато пропозицій, ми всіх запрошуємо на ці заклади, і ми почнемо з онлайн-лекцій. Тому слідкуйте за нашою рекламою, за нашими оголошеннями на сайті Дніпровської політехніки. В розділі «Кафедра філософії і педагогіки» ви знайдете розділ «Інститут світової культури», де розташований план всіх наших подій на найближчий час. Тому 8 вересня відбудеться вже перша онлайн-лекція, яка буде стосуватися загальних питань культури і яка стане початком циклу стосовно європейської культури, мистецтва тощо. Все ж таки онлайн. Поки що онлайн, подивимося, як буде. Звісно, що ми б хотіли, щоб це були живі спілкування, бо психологічні тренінги, такі є в нас пропозиції щодо духовних речей, які треба не тільки знати теоретично, але ж якось спробувати прожити символізм той чи іншої культури. Вони потребують дійсно живого спілкування, може ми в невеличких групах почнемо це робити і вживу.
А також у нас є пропозиція щодо етнотуризму. І отут от, дійсно це не буде онлайн, і ми вже в вересні пропонуємо декілька цікавих лекцій екскурсіонного, в екскурсійному вигляді, тому це буде вживу, на природі, і теж запрошуємо, будь ласка. До речі, у цьому контексті хочу вас запитати, як у завідувачки кафедри філософії і педагогіки, а чи не відомо от точно, що з 1 вересня чи підуть студенти до університету і університетів взагалі міста, чи поки що ніяких розпоряджень, наказів з цього приводу немає? Те, що ми з 1 вересня починаємо вчитися, це... Зрозуміло. Учбовий процес не припинявся, так, але в якому форматі. Єдине, що от перший курс у нас буде з 1 жовтня, а другий, третій, четвертий вже з 1 вересня. Я думаю, що це буде, поки що остаточних рішень немає, це не я приймаю такі рішення, наше керівництво, але ж я думаю, що це буде змішана така форма, тобто для великих потоків це буде дистанційні лекції, для семінарських занять, для невеличких груп живе спілкування. Я думаю, що ми знайдемо ці форми. Тим більше ми теж готуємося до дистанційного навчання. Це онлайн-лекції, вони вже запропоновані студентам, вони є на нашій корпоративній системі, платформі, на якій відбувається все наше навчання. Я думаю, що ми вийдемо з цієї ситуації, і освіта знайде своє місце у цьому світі діджиталізації, який теж є, до речі, одною з ознакою сучасної культури. І ми теж вивчаємо ці процеси. Ми вивчаємо ці ознаки культури, бо ми знаходимося в періоді метамодерну, який визначається сьогодні невизначеністю. Тобто, це така парадигмальна штука, але, тобто невизначеність і плинність є константою часу. Майже по Сократу я знаю, що я нічого не знаю, щось таке, я не знаю. Но справа в тому, що не треба чекати, що от завтра все закінчиться і все повернеться, як було раніше. Ні, сьогодні дуже маємо мати гнучку свідомість, і в нагоді творчі люди, які можуть орієнтуватися на от світогляд сучасного, який ну, не буде визначений до кінця стабільністю. Це вже норма для сьогоднішнього часу і майбутнього. Тому ця цифрова економіка, вона все ж таки впливає і на освіту. І тут не треба це критикувати, треба розуміти, як з цим бути. І це культурологічна теж проблема, яку ми сьогодні осмислюємо. До речі, от чисто практичне таке питання, да, в цьому контексті. Як вам простіше, онлайн чи очі в очі? Ну, що стосується філософії, звісно, що це діалог. І діалог з людиною, і звісно, що монітор комп'ютера, да, він десь забирається. Але ж з іншого боку є свої плюси у дистанційної освіти, хоча для філософа, ви правильно сказали, і за Сократом, і за Платоном, наше мислення діалогічне, тому ми маємо йти за мисленням себе, а не з якихось освітянських коридорів, які ми заганяємо студентів в зв'язку з дистанційною освітою. Так, до речі, хочу повернутися до інституту, все-таки уточнити питання. Уточнити, точніше, в плані роботи інституту одне питання. Це інституція, ця установа, вона буде такою камерною чи спрямована на широкі маси? Ми готові на будь-які аудиторії. І це залежить від тої форми, в якої ми будемо себе позиціонувати. Тобто лекції можуть бути масові. Якщо це онлайн-лекції, будь ласка, можуть хоч тисячу людей підключатися і слухати це. Але ж є специфіка такого психологічного спілкування, де будуть і невеличкі групи. Чому? Тому що ми пропонуємо не тільки лекції, ми пропонуємо інтерактивні форми. Тобто сьогодні філософія – це діалог не тільки мислення, а це і знаходження нових сенсів в процесі діалогу, тобто інтерактивних якихось проблемних ситуацій. І ці форми більше працюють сьогодні і в освіті, бо такі сталі лекції вже не цікаві студентам, ми знаходимо ці форми. І такі живі форми в невеликих групах інтерактивного спілкування буде запропоновано і в нашому інституті. Ну, різні форми. Тобто і масові, і камерні, інтерактивні, і менторські. Тобто ми володіємо цією методологією, щоб цілісно надати уявлення про культуру. А чи є якась кінцева мета діяльності інституту? Ну, кінцева мета – це еволюція людства. От, до речі, я дослівно зацитую, я прочитав серед завдань об'єднання людей навколо еволюційних цінностей. Що мається на увазі? Сьогодні ми об'єднуємося за фрагментарними цінностями – корпоративними, матеріальними, прагматичними. І це все кінцеві речі.
Ну, рано чи пізно матерія, вона руйнується. І тому еволюційна цінність – це розвиток людини, тобто отримання нової форми свідомості. Еволюційною, то яка спрямована на, скажімо так, спілкування не тільки особистісного, чи людина-суспільство, це людина-всесвіт. Тобто ми все ж таки частка світобудови, і тому ми маємо розуміти своє місце в цьому, і тут відтворювати свої еволюційну місію. І тому ми відповідальні за свої думки, за свої емоції, за свої все ж таки цілі життя, які не тільки пов'язані з тим, щоб збагатитися чи отримати кар'єрний рост, а об'єднатися навколо добра, краси, людяності. Бо це є ознака культури, а не тільки матеріальні речі. Сьогодні ми забуваємо про це, тому інститут має про це нагадувати. Так, пані Юлія, от, до речі, ви згадали культура, і слово культура у нас іде таким, не знаю, як точно сказати, але ми постійно от про неї згадуємо на протязі всього ефіру. Що таке культура, з вашої точки зору? Чудове питання, і, як завжди, філософськи на нього немає єдиної відповіді. Ми не можемо одним визначенням обмежитись. В сучасній культурології біля 700 визначень поняття культури, але ж якщо ми говоримо зрозуміло для тих, хто нас чує, що ж таке культура? Все, що пов'язано з діяльністю людини, всі здобутки, які ми сьогодні позиціонуємо в нашому зовнішньому і внутрішньому житті. Я б тут згадала Августіна Блаженного, 4 століття філософа середньовічного, який казав, які ми – така і культура. Тобто, яке наше світорозуміння, яке свої світогляд, який ми сьогодні відтворюємо, отака і форма політики, соціуму, мистецтва, освіти тощо, які ми будемо формувати. Тобто, культура – це все те, що людина вносить в всесвіт, того, чого не було в природу. І тут ми кажемо про те, що ми маємо йти за еволюцією, тобто за вищим покликанням людини, не відтворювати інстинктивні якісь речі, бо це місія тварини, а створювати нові сенси. Це і є еволюція людини. А від того буде змінюватися і зовнішній світ, а не навпаки. Ми не можемо йти за матеріальними якимись викликами часу. Ми маємо йти за сенсами. І от культура саме це робить. До речі, а чи слід і чи можна виокремлювати українську культуру від світової? Ми вже говорили з вами, і ви правильно це відмічаєте, що кожна національна культура неповторна. Якби не було цієї неповторності, не було б цієї діалектики все загального і конкретного, метафізичного і екзистенційного. Да? Тобто з оцього самобутності і складається цілісність. І тому українська культура дійсно вона неповторна. Дійсно, як будь-яка національна культура. Тому ми маємо говорити про українську культуру. І маємо говорити про неї професійно, а не тільки про такі шароварні якісь сьогодні тенденції ми можемо зустрічати прояву української культури. Це глибинна, сутнісна, філософічна дуже культура. Але ж вона не відривна від світової. Ми в тренді сьогодні світової культури з різних позицій, але ж ми цікаві сьогодні для Європи. Тому оце взаємні оці рухи до світової культури і навпаки світового, скажімо так, суспільства до української – це нормальні процеси, це нормальний розвиток культури, бо кожен з нас збагачує світову культуру. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою Інституту світової культури Юлією Шабановою. На все добре.